Шановні споживачі, Чернігівська область повертається до посилених графіків обмеження споживання електроенергії 3 через 6. Після вчорашньої атаки росіян старий графік не дозволяє нам забезпечувати виконання усіх вказівок Центральної диспетчерської служби НЕК «Укренерго». А тому ми змушені знову повернутися до посиленого графіку обмеження споживання електричної енергії 3 через 6. 3 години електропостачання у групі є, потім на 6 годин його обмежують. За допомогою таких заходів енергетики сподіваються стабілізувати роботу енергосистеми України. При розвитку ситуації у кращий чи гірший бік ми будемо одразу ж вас інформувати. Розподіл Славутича по трьом групам додається. Дані взяті з сайта Чернігівобленерго.